Вітаю до вашої уваги. Черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Біля села Білокриниця Кременецького району від учора горять поклади торфу, повідомив новинам оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Пожежа почалась учора близько 12-ї години. Її гасили 11 пожежників. Там загорілись поклади торфу на території 3 гектарів у 2 місцях. Зараз продовжують гасити пожежу та з'ясовують причини, каже Ярослав Скалецький. За добу в області швидку викликали 366 разів, госпіталізували 95 осіб. По місту було 162 виклики. До лікувальних закладів доправили 52 особи, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, цієї ночі в місті надзвичайних ситуацій не було. Сьогодні не буде телевізійного ефіру у користувачів цифрового телебачення Т2 в Чортківському районі. З 9 до 18 години планують відключити передавачі на станції, розташованій у селі Горішня-Вигнанка цього району. Це пов'язано з аварійно-відновлювальними заходами. Їх проводять працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд», повідомила виконувачка обов'язків гендиректора цього товариства Ірина Аляб'єва. Десять порушень пристроями трукам зафіксували патрульні поліцейські на ділянках дороги М-19 Чернівці-Ковель-Доманово-Треблече у Теребовлі, селищі Дружба та біля Копиченців. Обмеження швидкості на цих ділянках – 50 км за годину. Водії перевищували швидкість від 70 до 93 км за годину. Як фіксували порушення та штрафували водіїв – дивіться далі. Це ділянка автомобільної дороги М-19 Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече у Теребовлі. Тут перебуває патрульна поліція. Вони фіксують перевищення швидкості радарами трукам. За 2 години на цій ділянці інспектори зафіксували 5 порушень, розповіла поліцейська управління патрульної поліції в області Юлія Підгрушна. Водії? Як які? Переважна більшість водіїв в нас гідні з порушенням, тож самі розуміють, що перевищили, і тут вже, як кажуть, нікуди не дінешся. Є перевищення, є воно зафіксоване вже в автоматичному режимі. Фіксує порушення інспектор патрульної поліції в області Ілля Старченко. За його словами, труками наразі єдині прилади, за допомогою яких поліція може штрафувати порушників, що перевищують швидкість. Поліцейський розповідає, як працює радар. Працює за допомогою лазеру, вимірює швидкість автомобілів. При русі ряду автомобілів він спрацьовує тільки на конкретний автомобіль, який вказано, на який ми наводимо. І при перевищенні швидкості, відповідно від 70 км на годину, вже записується відео, яке ми потім можемо представити водію для ознайомлення з доказом. Ділянка дороги М-19 Чернівці-Ковель-Доманово-Треблече у селі Дружба – це друга з 3 ділянок, де сьогодні фіксують швидкість. Перший порушник на цій ділянці рухався із швидкістю 70 км за годину, із дозволених – 50. Після перевірки документів водієві виписують штраф у 255 гривень, розповів інспектор Ілля Старченко. Водій Андрій на камеру відмовився називати своє прізвище. Я хочу констатувати, що наші можновладці повинні або написати закон нормально, або цей пристрій має бути дійсно в автоматичному режимі. На Тернопільщині працює 3 труками. Ними почергово вимірюватимуть швидкість на трасі М-19 Чернівці-Ковель-Доманово-Треблече на різних ділянках, розповів інспектор Олександр Бурма. М-19 – це траса міжнародного значення. Траса М-19 є доволі насиченою по кількості транспортних засобів, які нею рухаються. На даній ділянці дороги багато населених пунктів, в яких водії повинні рухатися зі швидкістю 50 км на годину. А це вже інша ділянка дороги М-19 біля Копиченців. Тут за 2 години зупинили через перевищення швидкості 3 водіїв. Андрій Мельник перевищив допустиму швидкість на 36 км. Я не оспорюю. А як так сталося? Ну, бачите, заговорювалися тих. Не оспорюю, що може бути. Житель Копиченців Антон Зубик розповідає, чому порушив правила дорожнього руху. На парк фабрику. Я просто не встигаю зараз тут.
пришлось. Знаєте, що 50 кілометрів можна? Ну, звісно, що знаю. Ну, вже як повернуся додому, то скочу. На протязі 10 днів. Водії можуть сплатити штраф одразу на місці за допомогою терміналу або протягом 15 днів прийти до банку з постановою і чеком, розповідає інспектор патрульної поліції в Тернопільській області Олександр Бурма. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І на завершення випуску – погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, без опадів. Вітер східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Температура повітря – від 14 до 18 з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.